Ні виборам по законам Януковича. Саме під таким гаслом в Ужгороді відбулося мирне зібрання представників політичних сил. Хотілося б нагадати свого боку, що в першу чергу, що коаліціанти, які були вибрані в 2014 році, одним із пунктів у них було це прийняття цього закону, який навіть, по-моєму, якщо я пам'ятаю, там був у них дедлайн до якогось там вересня. Під тиском організацій, партійних організацій, громадськості, я думаю, що ми зможемо добитися до цього, що заставити коаліцію виконати. Ми будемо старатися довести суспільству, що ті, хто бере владу, ті, хто бере відповідальність, повинні відповідати за свої слова і виконувати те, що обіцяють. Вимагають ухвалення виборчого кодексу, що передбачає волевиявлення за відкритими списками. У першому читанні Рада проголосувала за проект. Чекають активісти прийняття закону в цілому. Відтак сформулювали відповідне звернення до Верховної Ради, яке передали керівникам краю, аби ті включили документ у порядок денний сесії обласної ради. До нас вийшов очільник краю на наше питання, чи підтримує він нас, чи підтримує він цей новий закон про вибори. Його однозначна відповідь – так. І обіцяв нам, що на найближчій сесії він особисто внесе це питання на порядок денний. Активісти кажуть, вибори за відкритими списками дадуть змогу процесу волевиявлення бути прозорим і значно зменшать прояв корупції у виборчому процесі. Варто додати, що подібні акції відбулися по всій Україні. На мітингах планують збиратися, доки народні обранці не ухвалять виборчий кодекс з відповідними змінами.